Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про тютюнопаління в громадських місцях, зміни в законодавстві, порушення, контроль та скарги. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства, управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Ліна Хоменко. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю всіх. Так, сьогодні ми говоримо щодо закону про заходи попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Тож, пані Ліно, які вимоги встановлює цей закон щодо куріння саме в громадських місцях? З 11 липня 2022 року набули чинності норми антитютюнового закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення, якими заборонили вживання тютюнових виробів для нагрівання у визначених законом місцях на рівні з сигаретами, електронними сигаретами та кальянами, куріння яких заборонено ще з 2012 року. Також закон забороняє так звані курилки у приміщеннях усіх форм власності, а також надає повноваження органам місцевого самоврядування встановлювати додаткові вільні від куріння місця. Також норми закону забороняють куріння, вживання, використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, кальянів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання у приміщеннях та на території закладів, навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, спортивних та фізкультурно-оздоровчих споруд, у приміщеннях закладів харчування, культурного призначення, у готелях, аналогічних засобах розміщення громадян, гуртожитках, у приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, органах державної влади та місцевого самоврядування. Також заборона поширюється на приміщення аеропортів, дитячі майданчики, вокзали, станції, підземні переходи, ліфти та таксофони, також у місцях загального користування в житлових будинках. Перелік так доволі широкий. Перелік доволі широкий. Так. Тож, заборонено, от, пані Ліно, можна уточнити, заборонено будь-яке вживання електронних і звичайних сигарет. Вони так, зараз, всіх, да, прирівняні. Всіх, просто всіх. Да. Зрозуміли. А от які вимоги згідно цього закону щодо маркування? Ми знаємо, що там щось змінилось щодо упакування електронних сигарет. Будь ласка, розкажіть. Почнемо з того, що з 11 січня цього року, 2024, набули чинності зміни до статті 12 закону України про заходи щодо попередження вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. І вони стосуються медичних попереджень споживачів тютюнових виробів та вимог до упакування зовнішнього тютюнових виробів. Отож, щодо упакування, то кожна одинична пачка та зовнішнє упакування тютюнових виробів має включати загальне медичне попередження, комбіноване медичне попередження, яке повинно супроводжуватись кольоровою ілюстрацією і інформаційне повідомлення. Загальне медичне попередження та інформаційне повідомлення мають складати 50%
від загального поверхні, так, да, поверхні, на які вони розташовані. Також загальне попередження, комбіноване медичне попередження, інформаційне повідомлення мають бути надруковані чітким жирним чорним шрифтом на білому фоні і розташовані повинні бути таким чином, щоб при відкриванні тютюнового виробу не порушувалася цілісність тексту, не перекривався текст іншою друкованою інформацією або маркою акцизного збору. Також загальне медичне попередження та інформаційне повідомлення повинні мати ширину 20 мм. Що стосується упакування електронних сигарет, то електронні сигарети, упакування електронних сигарет, контейнерів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, повинні відповідати наступним вимогам. По-перше, вони повинні включати список інгредієнтів у порядку зменшення їх питомої ваги, вміст нікотину і дозу при одноразовому використанні. Далі, не включати наступних елементів, вони не повинні рекламувати виріб, не повинні створювати враження, що цей виріб менш шкідливий, ніж інші. Також не повинна бути інформації про якісь смако-ароматичні компоненти. Також не повинно створюватись враження, що він подібний до якогось косметичного продукту або харчового продукту. Ну і, звичайно, повинно бути зазначене одне з затверджених медичних попереджень. Щодо упакування, так, то упакування електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, не повинно нести якихось економічних переваг. Тобто там шляхом включення друкованих ваучерів або пропозиції про акції, або там два за ціною одного, тощо такого не повинно бути. Далі. З 11 липня 2023 року законом, антитютюновим законом передбачено заборону щодо рекламування та стимулювання продажу. Заборонено виробництво, окрім виробництва для експорту, оптовий та роздрібний продаж, а також імпорт на території України усіх сигарет зі смако-ароматичними добавками. А також норми закону передбачають заборону реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет, рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Смако-ароматичні добавки заборонено додавати у будь-який компонент виробу, тобто фільтр, папір, капсула, упакування не повинні мати ароматизатори. Так. І також заборонено сигарети та тютюн для самокруток не повинні мати технічні характеристики, які змінюють смак, аромат або інтенсивність диму. Угу. Оце такі. Розуміли. Пані Ліно, а от щодо проведення перевірок, от які повноваження взагалі має зараз Управління захисту прав споживачів і контролю за регульованими цінами у сфері антитютюнового законодавства? Так. Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, відповідно до покладених на нього повноважень, здійснює контроль за дотриманням норм антитютюнового законодавства. Норми антитютюнового законодавства спрямовані перш за все на захист
споживачів від на захист на бездимне середовище, на захист його права на бездимне середовище. Також норми закону спрямовані на зменшення привабливості вживання тютюнових виробів, також на захист споживача від впливу вторинного тютюнового диму, від впливу аерозолів, від електронних сигарет, а також пристроїв для нагрівання тютюну без його згорання. Щодо перевірок, то контроль з дотриманням антитютюнового законодавства здійснюється шляхом проведення планових та позапланових заходів державного нагляду. Щодо планових заходів державного нагляду, то вони відбуваються відповідно до річних планів, які з урахуванням дат початку проведення заходу та узгоджених строків проведення заходу затверджуються органами державного нагляду до 1 грудня року, що передує плановому. Та відповідно до статті 5 про основні засади державного нагляду контролю оприлюднюються на офіційних веб-сайтах на сайті служби. Тому кожен суб'єкт господарювання протягом року має бачити, які заходи будуть проводитись протягом наступного року. Має змогу ознайомитись з цим переліком. Також планові заходи, так, ми звичайно плануємо кожного року, розробляємо план на наступний рік, але ж всі ми знаємо, що 24 лютого 2022 року указом президента України Володимиром Зеленським в нашій державі введено воєнний стан, і тому постановою Кабінету міністрів 303 від 13 березня 2022 року проведення планових та позапланових заходів було призупинено. Ось, а що стосується... Плани, графік є, так, але їх не проводять. Планові заходи ми, на жаль, зараз не проводимо. А що стосується позапланових заходів, то наразі управління має змогу розглядати звернення та скарги від споживачів у випадках куріння у заборонених законом місцях, у випадках куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, кальянів, пристроїв для нагрівання тютюну. Це завдяки змін, які були внесені до постанови Кабінету міністрів 303, і які дозволили проведення позапланових заходів на підставі рішень органів виконавчої влади. Таким чином реагувати на скарги, так? Так, ми маємо змогу, так, тому звертайте. Пані Ліно, а от з яких питань можна звертатись саме до Управління захисту споживачів контролю за регульованими цінами і яку потрібну інформацію надавати? Як я вже казала, до Головного управління Держпродспоживслужби можна надавати заяви, скарги, звернення у випадках куріння в заборонених законом місцях, у випадках вживання, використання тютюнових виробів, кальянів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, наприклад, в ресторанах, барах, кафе, на вокзалах. Якщо це реклама, то фото, так, можна додавати? Так, якось, обов'язково. Ну, дуже бажано, так. Дуже бажано. Так. Якщо це стосується реклами, то треба зазначити, так і якщо це стосується вживання тютюнових виробів також, будь ласка, зазначте суб'єкта господарювання. А у випадку, якщо порушення стосується реклами, реклами тютюнових виробів, якщо ви її бачите, рекламу тютюнових виробів, електронних сигарет, кальянів, то, будь ласка, звертайтесь до нас і за можливості надавайте фото. Пані Ліно, от які заходи, міри можуть бути вжиті управлінням захисту прав споживачів за результатами розгляду таких скарг?
Так, статтею 20 Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення передбачено, надано повноваження Держпродспоживслужбі накладати на суб'єктів господарювання фінансові санкції, штрафні санкції. Так, у випадках розміщення попільничок, кальянів, куріння у закладах ресторанного господарства штрафна санкція передбачає 3 тисячі гривень. У разі повторного порушення – 15 тисяч гривень. Для інших суб'єктів господарювання штрафна санкція складає 1 тисячу гривень, у випадку повторного порушення – 10 тисяч гривень. Також у місцях, де куріння, вживання, використання тютюнових виробів електронних сигарет заборонено, повинно бути розміщено графічний знак з відповідним текстом щодо заборони вживання, використання тютюнових виробів електронних сигарет кальянів. Якщо цей графічний знак не розміщено, штрафна санкція буде складати 1 тисячу гривень. Ага, також хочу сказати, що внесені зміни до закону і заборонено, як я вже казала, реклама та стимулювання продажу. Так от, за порушення цих норм, за рекламування та стимулювання продажу тютюнових виробів передбачено штрафна санкція електронних сигарет, рідин до електронних сигарет, передбачена штрафна санкція у розмірі 30 тисяч гривень. А за повторне порушення – 50 тисяч гривень. Тому, шановні споживачі, будь ласка, фіксуйте такі випадки та звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Будемо раді розглянути такі звернення. Пані Ліно, а скільки на сьогодні вже скарг відпрацьовано і яких порушень, можливо, зафіксовано найбільше? Так, спочатку поновлення проведення позапланових заходів державного нагляду було розглянуто 15 звернень споживачів з приводу порушення антитютюнового законодавства та винесено штрафних санкцій на загальну суму 20 тисяч гривень. А також заведено 19 справ щодо реклами тютюнових виробів. Прийнято 18 рішень про накладення штрафних санкцій на загальну суму 35 тисяч гривень. Ось такі суми. Реклама все ж є, попри всі заборони, так? Так, так. Пані Ліно, наостанок тоді зазначте, яким саме чином громадяни можуть звернутися до управління захисту прав споживачів, от алгоритм сам звернення. Так, заяви можуть для подання звернення до Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області споживачі можуть заповнити форму на сайті служби, можуть направити листа електронною поштою, також можуть направити звичайного листа поштою звичайною за адресою вулиця Філософська, 39А, місто Дніпро. Можуть особисто завітати до головного управління та залишити своє звернення за вищевказаною адресою. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про тютюнопаління в громадських місцях, зміни в законодавстві, порушення, контроль та скарги. В гостях нашої студії була начальниця відділу контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства, управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Ліна Хоменко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.